Нестерпний сморід та мертве довкілля. Зробили та ще хуже, як помийну яму. Замах на річку, яка годує сотні тисяч людей. І буквально вже навесні 15-го року раки полізли на береги. Місце, де змушені виживати. Оце таке сипе нам на голову. Подивіться на цей краєвид. Поміж густої хвої неспішно протікає річка. Її назва Хомора. Вона є притокою річки Случ. Мало хто знає, але на честь цієї річки навіть назвали астероїд. Проте на нашій планеті з цією річкою поводяться зовсім не по-господарськи. Поки ви не побуваєте на цьому місці, ви не повірите, що перебувати тут більше 5 хвилин нестерпно. Жахливий сморід, як кажуть з телевізора, камера не передає. Я, Ярослав Нудик, зараз перебуваю на межі Хмельницької та Житомирських областей. І разом з проєктом «Вижити в Україні» спробуємо з'ясувати, чому і ким осквернена ця природа. Ярослав Нудик. Український співак, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка та заслужений артист України. Тенор-універсал легендарної формації «Пікардійська терція». А капельне виконання секстетом народної пісні «Пливе кача» стало реквіємом на Майдані Незалежності під час перших панахид за загиблими героями Революції Гідності. Ей, пливе кача, поти сині, пливе кача, поти сині. Зараз ми у Першотравенську, що за 100 кілометрів від обласного центру Житомира. Мешканці з нетерпінням чекали приїзду проєкту «Вижити в Україні» та ведучого Ярослава Нудика. Місцевим жителям більше нікому розповісти про екологічну катастрофу свого селища. Жаліються, їхня річка перетворилася на канал нечистот. Тут не купатися, не риби, нічого. Понімаєте, зробили та ще хуже, як помийну яму. Раніше, хлопці, що тут була тоска, тут люди віддихали, тут риби було дуже багато. Діти купалися, худобу навіть поїли. Ну все було, самі навіть звідси воду пили. А це зробили, ви подивіться, що зробили з цієї річки. Та не тільки, зараз тільки тепло вдарить, поселку жити невозможно, воняє, вам цього не передати. О, які відкладення тільки на камінці. На дні по пів метра, по метру відкладення. Кажуть, що це крохмаль. Єстивний отакий крохмаль. О. Що його риба їсть. Мені кажеться, його і не риба, і ніхто не їсть. А якщо воно все їстивне, хай сходять самі покупаються в цій річці. Що настільки забруднило річку? Хто чи що стало причиною такого екологічного лиха? Глянемо на супутниковий знімок. Увагу привертає ділянка, де річка Хомора змінює свій колір. Як виявилося, це у сусідньому з Першотравенськом населеному пункті – Понінка, що вже у Хмельницькій області. У цю точку на карті вирушаємо не самі. Нас супроводжує місцева мешканка Анна Собецька. З простої жительки вона випадково стала запеклою активісткою за збереження ареалу річки. Тому про це болюче питання знає все із власних спостережень. Ой, тут вже гадко. Ну прийдеться переходити. Нічого не зробиш. Де гадко? Гадко, дивіться далі. Бачите клей? Вау! Бачите клей, який на дні? Дивіться, скільки його туди далі лежить, гляньте, які залежі йдуть.
Оце все клей. А ото все йде водичка. Бачите, якого кольору водичка? Її чітко видно. Вона воно виходить з тої труби. На перший погляд, незрозуміла труба. Але чому вона тут? І чому виведена просто в річку? З цього отвору без перестанку виділяється біла піниста речовина. Перше враження – нестерпний сморід. Те, що ми сьогодні побачили тут, на річці Хомора, ну сказати, що нас це вразило неприємно, це практично нічого не сказати. Оце те, що ви бачите отут, зараз оцю трубу, з якої витікає, вибачте, не поб'юся цього слова, лайно, я ну, не знаю, як це ще назвати, м'якше. Воно отут у такому вигляді, оця піна, що витікає з труби, оцю таку чорноту, оцю таку сіроту. Аня, що ви можете про це сказати, як місцева мешканка? І не вибирайте слів, я вас дуже прошу. Безпосередньо про це місце що можу сказати? Що на даний момент ми бачимо грубе порушення закону, Конституції України, плюс кримінального законодавства. Тому що, перше, йдуть неочищені скиди у річку Хомора. Зараз на місці ми застали в'ялий скид. Так каже Анна. Місцеві мешканці навіть дали викидам свою класифікацію. В'ялий, рясний та потужний. Бо за довгі роки співіснування фабрики і селян, люди запевняють, мали нагоду спостерігати не один скид. Раніше вони за допомогою телефонів фіксували зовсім інше видовище, ніж сьогодні. А шум звідтель від учасних іде такий конкретний. Значить, шиють, зараз піднімають мул і спускають увесь у річку. Вони думають, що туди обведуть вокруг пальця все, але їм не вийде, тому що воно все видно. А ось на цьому любительському відео ми бачимо вже наслідки скиду. Місцевим мешканцям і без перевірок зрозуміло. Воду отруюють, а разом з нею і простих людей. Хомора споконвіку годує сільське населення вздовж усієї течії. А через річку Случ, в яку впадає, вода напуває понад 50 тисяч мешканців Новограда-Волинського. Фабрика, яка є власниками очисних споруд, які знаходяться вище, отам за лісом. Отут кінцевий результат їхніх очисних споруд, виходять неочищені стоки у річку, прямо в русло річки. Як ви бачите, що запах? Ви чуєте, наскільки це неприємний, наскільки він фекальний, цей запах. Підприємство в селищі Понінка – одна з найстаріших паперових фабрик в Україні. Має понад 200-річну історію. Зараз тут основа виробництва, яке розпочали 2015 року – гофрокартон. Його виробляють до 400 метрів квадратних на добу. До 2012 року взагалі фабрика стояла, вона не функціонувала. Після розпаду Союзу, там все, як то було законсервовано, як в більшості в країні, все стояло. І от в 2012 році приходять нові власники, починають виробництво. Але виробництво маленьке. Вони тільки розпочинають і ніяких особливих наслідків у річці ми не бачимо. Ще справляються їхні очисні споруди з тими об'ємами, ще все більш-менш функціонує. У 2015 році вони збільшують своє виробництво, причому тотально збільшують. І буквально вже навесні 2015 року раки полізли на береги. В 2016 році у нас вже була мертва. Твариба, у нас вже був неможливість відкрити вікно. В нашу розмову втручається перехожий. Чоловік також не приховує свого обурення. Скільки тут приїжджають, скільки це саме не говорять, але все це безполезно. Навіть не знаю собі власника цієї фабрики. Але журналістам вижити в Україні таки вдалося дізнатися, хто власник. Товариство з обмеженою відповідальністю «Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна»» зареєстроване в Луцьку. 100% компанії належить структурі «Об'єднана картонна компанія «Україна», яка є власником ще кількох паперових виробництв країни. Зареєстроване товариство з обмеженою відповідальністю на Кіпрі. А кінцевий бенефіціар – Рубен Альберто Ланза, громадянин Белізу. Ще до 2017 року керівником компанії був миколаївський бізнесмен Микола Лобов, якого і досі пов'язують з підприємством. От у мене недалеко хата, от 200 метрів немає, 170-180 метрів. Угу. Постоянно, особливо скид йде 4 години, 3 ранку. А дід 67 років, він хоче грибочки десь піти, крупивки нарізати для свиней. І все така вонь іде сюди. Людей тут не вважають. Моя ж попрацювала 37 років на цій фабриці.
Ну, такого я перший раз бачив. З 15-го року. З 2015 року, так казали. Аня. Вони трубу кинули. Отут, хлопці, далеко не буду ходити. Ви подивіться, який напор йшов. Який камінь вирило, вирило там. Це напор, який йде повністю. Риби там немає. Ви грибів назбирали, а ви не боїтеся, що вони також вібрали? Ні, якісь негативні речовини. Я десь туди ходив. Туди, де ця труба, я знаю, де закопували цю трубу, де все. Угу. Я туди ходжу. Це я нижче туди вже. Ніхто. Ну, один її кінець отут. Один її кінець отут, так? А другий кінець, бо кожна труба має два кінці. Вона йде, от, як вам сказати, от вона йде, тут шумить вода. Так, так. Там криничка є, криничка одна, друга, так, колодязь. Так, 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 так. Іде там соснина повністю вирізана, повністю, і вони скид повністю сюди роблять. Ми ще повернемось до цієї труби і з'ясуємо, кому вона належить. А зараз завітаємо до сім'ї, яка живе небезпечно близько до фабрики. Помешкання Юрія і Тетяни Хроль за якихось 300 метрів від заводу. Ми живемо майже в цьому епіцентрі цієї проблеми. Так. От, і Понінська фабрика вже 4 роки, як перетворила наше життя особисте в пекло. І не тільки наше, ну, майже всього селища. Тому що от все, що вирощують на грядках, його споживати, ми не знаємо, чи його можна, так, чи не можна. Оце тільки повертається вітер в нашу сторону, так, і тут буквально зараз через пару там хвилин тут було б чорно, сажі було б повно. Зайдіть, будь ласка, ось до нас. Так. Ось подивіться, оце ми 2 дні тут як підмітали, ось подивіться, оце до сажа. Оце за 2 дні? Оце за 2 дні насипало? Ні, оце тут десь, приблизно десь за неділі 2 отако, зимні підмітали. А ось ви бачите, Оце таке сипе нам на голови. Було таке раніше? Раніше я тут прожив все своє життя. Так. Майже до 60 років доживаю. Так. Відколи оце почалося? Це почалося 4 роки. Отже, саме час розставити всі крапки над «і». Разом з активісткою Анею Собецькою йдемо пересвідчитись, чи насправді труба, через яку нечистоти отруюють річку, бере свій початок на згаданій фабриці. Дорогою наштовхуємось на ще один наслідок роботи фабрики. Те, що ми зараз йдемо, це шлак. Те, що річка в нас забруднена, це половина проблеми. Тієї проблеми екологічної, яку створює фабрика. На сьогоднішній день у селищі Понінка, по-перше, те, що все застелено цим шлаком, це півбіди. Цей шлак має сіру. І коли сюди сіру, ну я не знаю, сірку, да. Коли вона сполука з'єднується з водою під час дощу, є так, такий у нас такий був випадок. Один наш знайомий закупав трубу, вів воду від хати до кухні, закупав металеву трубу. Металеву, да, в землю. І оцим шлаком зверху засипав. Через рік щось води нема, не може зрозуміти, що таке. Як він розкопує, а труба розпалася від того, що... Сірчана кислота. Сірчана кислота. Розумієте? Плюс робили ще аналізи оцього... Оце ми зараз йдемо по сірчаній кислоті у твердому вигляді. По цьому шлакові, да, по цьому шлакові, виходить, в ньому плюс є ртуть, і плюс ще є там 3 важких хімічних елементи. Ми виходимо просто до непозначеного в'їзду. Анна каже, це в'їзд на територію фабрики. Саме тут розташовані очисні споруди, від яких веде труба до річки. Але нас зустрічає лише шлагбаум. Ніяких знаків попередження немає. Невже кожен охочий може потрапити на фабрику? Побачити на власні очі, в якому стані очисні споруди, нам не вдалося. Щойно витягли камери, як вибіг охоронець. Покиньте, пожалуйста, територію. Не знімайте. Съемка запрещена, там знак несли. Не знімайте. Покиньте територію. Ну, ми там проходили, нікого не було. Ну, так, це тільки зміна була, так що. Знімальну групу та ведучого таки не пропустили. Ані вмовляння,
ані журналістські посвідчення не вплинули на ситуацію. Охоронець наполягав на тому, що це приватна територія. Нам довелось все ж її залишити, бо знімати там без дозволу ми не маємо права. Але чому насправді тут так не раді журналістам і телебаченню? Довідайтесь скоро. Попередив нас, що ми зайшли без дозволу, оскільки тут є табличка «Постороннім вхід заборонено», але, як бачите, ось можете навіть навести камеру, ніякої таблички тут немає. Борис Муравський також відчув на собі усю привітність працівників фабрики. Скаржиться, представники підприємства не йдуть на компроміс із селянами. А навіть більше – затіяли боротьбу проти особливо активних. Все почалось після останнього скидання відходів у річку, коли люди вийшли на мітинг. Цих хлопців, яких сфотографували з плакатом, на плакаті було написано «Фабрика вбиває наших дітей». Оцих двох хлопців, вони просто отак от сказали, що це от саме оці два хлопці. Підняли оці шандори, щоб спустити, щоб вчинити диверсію. Чоловік каже, відповідальними за останнє скидання зробили активістів. Начебто вони спеціально його організували, щоб дати ситуації розголосу. Але Борис сприймає ці звинувачення не інакше, як залякування. Я не знаю, як він працює, в яку сторону його крутить. Я думаю, на то все треба спеціальний ключ, щоб його повернути. Руками його не повернуть. Так, корба, звичайно. Це потрібно було заготовити, я думаю, щось таке, щоб провести таку диверсію. І який тут є логічний, я не знаю, смисл в тому, підіймати на трошки ту шандору. Якби була диверсія, то ми всі дорослі люди, ми розуміємо, що це її повністю треба було б підняти. І ще, що вони кажуть, що саме ось ці болти були збиті молотком. Ну, для порівняння, я великий чоловік, ну як можна збити то все молотком? Невже на війні всі методи добрі? І хто готовий забруднити руки по лікті, щоб вийти чистим із річки Хомори? Уже наступного дня посеред знімального процесу до Ярослава звертається незнайомець. Чоловік не хоче називати свого імені та показувати обличчя. Проте воліє розказати правду. Запевняє, знає, чому на територію фабрики строго заборонений вхід і чому вчора нас не пропустили. Чоловік переконує, так вони приховують свої злочини. Саме їх незнайомцю вдалося задокументувати на свою камеру. І ці кадри ви зараз бачите на екрані. Виявляється, працівники фабрики намагаються приховати від стороннього ока реальний стан очисних споруд, каже незнайомець. Там сухо, там повинна бути вода. І де, куди воно тоді виходить, це ще? Напряму, мабуть, йде вхідна труба тече в річку, а вони кажуть, що воно сюди перетікає. Тут який був уровень, такий і остався. І навіть глянути, яка вода попадає в річку, точно не така, якось до того знаходиться, така якось до того в цьому стоїть. В річку впадає? Так, да, це воно звідси, мабуть, йде напряму в річку. Чому і чим щодня отруюють понінківців і забруднюють навколишні села, відкрито на камеру ніхто не хоче говорити. Ми зустріли ще одного чоловіка, який погодився прояснити ситуацію, але натомість просить приховати його ім'я та обличчя. Чоловік переконує, завод має працювати на газі, а насправді він спалює вугілля. До того проєкту заказали з оборудовання і перевели його на газ. В даний момент, то, що було, мали дозвольну документацію, всю дозвольну на газу, вони викинули. І самостійно, без ніяких дозволів, ні котлонадзора, газнадзора, екології, і вони от это, без проєктної документації почали просто самостійно перевозити на вуголь. Вуголь брали низької якості. Тобто це вугілля, згідно нормативи по паспорту, фракція має бути 25-50. А вони з отвала шахти беруть. Смілки фракції, що тут зараз лежить на, от ви бачите. І вони його закидують, немає того обладнання, яке його обробляло до котла.
вся очистка проходить в котлі. Що положено, згоріло, а вся легка фракція просто великим потоком воздуха подвигає. Чоловік переконує, власники фабрики добре знають, що забруднюють навколишнє середовище, бо працюють не за тими нормами, що мали б. І старого несправного устаткування навмисне не замінюють та не вдосконалюють. По воді встановити технічний цикл по проєкту. Все по степені. Вийшли з дороги, убрали. Вийшло обладнання, людей убрали. Все пішло по скороченню. Обладнання вийшло, людей убрали. Пішло це цепочка. Там стояли діаратори, там так, як називаємо, і тут угощали кислородом. Якщо по тому проєкту все встановити, буде ідеальна очистка. Зараз усі дії мешканців схожі на боротьбу риби з кригою. Їх ніхто не чує, а на скарги дивляться крізь пальці. Що ж тепер говоритимуть представники фабрики, коли до них по відповіді завітає Ярослав Нудик? Ми зібрали скарги звідусіль і тепер маємо, що запитати у керівництва Понинківської фабрики. А головне, чи готові вони до змін, чи далі будуть годувати людей обіцянками? Давайте дізнаємось. Це пані Анжеліка, це є представник, офіційний представник від паперової фабрики міста Понінки. Отже, пані Анжеліка, слухаємо тепер вашу сторону проблем. Проблема зараз, яка виникла, це проблема із скидами. Тобто кожне діюче підприємство, воно працює, воно діє, воно... З цього моменту я би вас попросив детальніше. Це є зараз проблемне. Воно має свої викиди і скиди. А скиди – це те, що ми, наша перероблена продукція, в якійсь мірі вона проходить систему очистки і вона попадає у водне середовище. Дуже сильно попадає. Представниця фабрики не заперечує причетності до забруднення річки. Та навіть більше. Каже, у них є на це дозвіл. Але з реальним критичним станом обох річок діяльності фабрики не пов'язує. За її словами, у забрудненні винні не вони. Тобто були якісь повені, вода очищалася, вода була багато води і вода була дійсно... Природа робила свою систему, свій баланс. Але на даний час ми маємо таку картину, що на 54 кілометри хумори, яка знаходиться вище від фабричних очисних, ми маємо 11 таких, ну, умовно назвати, гідроспоруд. Тобто люди взяли ставки. На цих орендарів ми не маємо права впливу ніякого. Тобто якщо річка йшла повноводна і ми розбавляли в ній, там, наприклад, у 4 ложках води розбавлялася ложка клею, того було непомітно. У червні цього року Держекоінспекція Хмельниччини проводила перевірку підприємства, під час якої виявила порушення правил експлуатації очисних споруд. За невиконання вимоги усунути ці проблеми на посадову особу товариства з обмеженою відповідальністю ПКПФ «Україна» було накладено штраф – 765 гривень. У пробах води з річки Хомора зафіксували перевищення вмісту. Нітрит іонів та міді більше, ніж на 2 цілих, заліза на 3,8, а марганцю аж на 8 цілих. Також представниця перекладає провину ще й на самих селян. Мовляв, через їхні очисні споруди проходять каналізаційні стоки усього населеного пункту. Аби вдосконалити їх, грошей нема ні в фабрики, ні в міста. Саме тому, запевняє, річка забруднюється хімікатами. А відходи паперового виробництва, за словами жінки, безпечні і нешкідливі. Хімія, оці всі гали і все інше, яке використовується навіть домогосподарствами, яке попадає в річку, цього чомусь ніхто не враховує. Знову ж таки, питання реконструкції очисних і побудови очисних, воно стоїть на часі. І ось зараз в мене в руках план. Ця котельня, а тут у нас є очисні. У нас з рівненською структурою на базі колишнього Рівненського інституту гідроводних робіт. Це все, що я пам'ятаю, переоснащення. Переоснащення. Але... Дивіться, цілий список. Ось у людини представник є, щось в неї в руках теж є, якийсь план дій. Ну це тільки цей план дій зузрів, коли вже вони почули, що ви приїдете. І я так собі розумію. А так все обіцянка-цяцянка.
всі люди ждуть, і всі переживають, а результату ноль. Кінцевий термін переоснащення очисних споруд – листопад 2019 року. Та є ще одна проблема, про яку ми не могли не запитати в представника паперової фабрики. У нас фабрика працювала лише на вугіллі із Донецького басейну. По своїх хімічних якихось теплових показниках він нам найбільше вугілля, він нам найбільше підходить. Ми не маємо тепер доступу до вугілля іменно з Донецького басейну. Представниця розводить руками і киває у бік воєнного конфлікту на сході країни. Пояснює, політична ситуація змусила їх використовувати вугілля гіршої якості, що відразу відчули на собі місцеві мешканці. Прийшли приватні особи, які, на мою думку, і на думку більшості людей, мають одну ціль – побільше заробити, не вкладають в екологію зовсім, використовують вугілля низької якості, де дуже велика зольність, скажімо, 16-13% – це все неправда. Люди ж втратили будь-яку надію на покращення ситуації і вимагають у керівництва фабрики, аби припинили роботу. Яка водичка на границі двох областей – Хмельницької та Житомирської. І Понінківська картонно-паперова фабрика буде говорити, що вони нічого не зливають. Яка чиста вода, тут колись була купальня. Водночас не кожен понінківець бажав би закриття паперового підприємства. Бо то чи не єдиний шанс мати стабільну оплачувану роботу. Тут на Хмельниччині ми бачимо, на жаль, дуже показову картину для нашої держави. З одного боку, паперова фабрика дає роботу місцевим. Це єдине підприємство-гігант у цьому регіоні. Без нього селище опустіє. Але і діяльність паперової фабрики викликає у місцевих радше бажання до втечі. Тут немає гармонії між підприємством, людиною та природою. Це потрібно вимагати і про це потрібно розповідати. З вами був проект «Вижити в Україні» і я, Ярослав Нудик. Не будьте байдужими, розповідайте нам про свої екопроблеми своєї місцевості. Пишіть нам на Фейсбук або телефонуйте нам на гарячу лінію телеканалу. Сподіваємося, ми розпочнемо зміни разом.